Херсонської ОДА зник російський прапор. Окупант залишає місто, чи це блеф якийсь? Дивіться, це інформаційна операція затягування українських військ нібито в порожнє місто. Вони підготували паску і сподіваються, що вони такими, такими діями затягнуть наші війська в місто і нав'яжуть свої правила гри. Вони хочуть, щоб українська армія зайшла в місто, вони місто почнуть бомбити і фактично знесуть його з обличчя землі, повторять, не знаю, там, попасну Волноваху, Маріуполь чи той же Сєвєродонецьк. Я думаю, що Україна на це не піде, тим більше, що вони там насправді організували таку широкомасштабну оборону, підтягнули туди спеціальні війська. І ці спеціальні війська, власне, націлені на створення якоїсь там, не знаю, Сталінградської бітви якоїсь чергової. Ніхто їм цього не дозволить. Я думаю, що наші відпрацюють тактику не просто витиснення, а витиснення такого, інтенсивного витиснення ворога з міста. При цьому він точно не зможе отримувати поповнення і боєприпасів, тому що логістичні ланцюжки і так контролюються українськими військовими. Тобто я думаю, що наші не поведуться на цю, я би назвав це заманухою, заманювання в місто. Там є дуже багато цікавих історій, там ці сили спеціальних операцій Росії ніби переоділися в цивільний одяг, нібито вони створили якусь там фейкову територіальну оборону, для того, щоб показати картинку, що там люди в цивільному захищають своє місто від українських націоналістів. Ну, це цікава, красива така картинка. Я тільки не думаю, що ми дозволимо це все познімати. В них мрія така, українська армія заходить, вони починають в місті її знищувати, заходити в тил. І таким чином оце посилене угрупування українських військ буде нібито знищено. Ми вчасно це все розгадали, що на це підемо. Свідченням цієї заманухи є також щоденні заяви колаборантів про евакуацію нібито цивільного населення з Херсона? Ну, вони вивозять все. Як можуть людей, вивозять людей. І меблі, обладнання, не знаю, вплоть до розеток. Що вони залишають після себе, ну це просто вижжена земля. Вони кабеля зривають, ну, всі меблі вивозять. Ну, обладнання давно вже вивезли. Тобто вони просто залишають після себе таку повну розруху, що от ви хочете це місто, ну нато вам місто. Вони ж, якщо вони зняли пам'ятники і вивозять колекції музеїв, ну то про що можна говорити?